завчасне питання. Ми розуміємо, чим воно може аргументовано, це, прежде всего, останніми событиями, связаними з Сергієм Михайловичем, членом нашої комісії. З учетом того, що до настоящего моменту нет рішення суда по этому вопросу, я считаю, что это питание завчасно, поэтому считаю необходимым снять его с повестки. Там идет судовое расследование, да? Да. Наверное, это судовое расследование, наверное, есть какие-то там... В связи с тем, что правонарушение административное и криминальное, насколько я знаю, из прессы, решения суда ни по одному из вопросов нет, поэтому я считаю необходимым не рассматривать вопрос до окончательного принятия решения правоохранительными или органами судебными. Зрозуміла ваша позиція. Це питання щодо недотримання депутатом обласної ради Чмирем норм закону України про статус депутата місцевих рад та регламенту Миколаївської обласної ради я вносив особисто. Чому? На підставі тих листів, які я отримав від департаменту поліції, на підставі тих листів, які я отримав в апараті обласної ради, які надходили на ім'я голови обласної ради на протязі 2016 року, щодо дій, вчинків чи поведінки Чмиря Сергія Михайловича. І я вважаю, що в совокупності всі ці питання сьогодні можна розглянути на нашій комісії. Нічого в цьому немає, тому що в цьому питанні питання поліції, якраз по те, що сталося з Сергієм Михайловичем, не є основним. Воно є одним з тих, які я перелічу. Тому я не бачу проблеми в тому, що немає рішення суду, ми тут нікого не збираємося судити, ми перелічимо ці факти і дамо свою оцінку цим фактам. Я, зі своєї сторони, вважаю цілесообразним наповнити вам ті факти, які були в работе депутатов, многих других депутатов. Получается так, что Чмыря, мы начинаем какую-то практику рассмотрения заявлений, начинаем его с Чмыря. Я предлагаю вам собрать отдельную комиссию по этому вопросу. Мы знаем о тех нарушениях, которые были со стороны других депутатов. Я знаю их из заявлений там, того же Барны, я знаю из прессы какие-то проблемы, связанные с Николенко, с другими депутатами. Если мы считаем необходимым рассмотреть заявления граждан в отношении депутатов по их неправомерному поведению, есть необходимость собрать отдельную комиссию нашу депутатскую, собрать все эти вопросы, рассматривать всех сразу, а не начинать, ну, начинать с кого-то, это неправильно, надо рассматривать всех. Это моя позиция. Поэтому я считаю необходимым 17-й вопрос в повестке дня сегодняшнего нашего заседания. Ну, тобто, ваша позиція заключається в тому, що ми маємо розглядати всі гамузи. При цьому, я вам кажу ще раз, це питання я ініціював особисто. Якщо у вас є пропозиція щодо інших депутатів обласної ради, які порушували закон, чи порушували депутатську етику, чи поведінку, будь ласка, вносьте питання, це питання на комісії, і комісія розгляне. Я вам скажу, що на сьогоднішню комісію від вас жодного такого питання чи клопотання внесено не було. Тому, будь ласка, у вас є таке право, вносьте на комісію по будь-якому випадку, і ми, комісія, буде це розглядати. В цьому проблеми я не бачу. Для того, щоб проголосувати зараз за порядок денний, для того, щоб розглянути це питання по суті, і потім комісія визначиться, чи виносить це питання на сесію, чи це питання не виносить на сесію. Але не голосувати за порядок денний, виключати його з порядку денного, не розглянувши його, як можна тоді зрозуміти, чи варто це розглядати на сесії, чи не варто? Наша комісія якраз і існує для того, що ми маємо заслухати цю інформацію. І потім, будь ласка, своїми голосами ви або підтримаєте, рекомендуєте розгляд на сесії, або не підтримуєте, не рекомендуєте. Але хоронити це питання, приховувати сьогодні це питання, я так не погоджуюсь. Тому я вважаю, що це питання має бути, ми його маємо винести. Ставте на голосування, якщо ви бажаєте. Я буквально рівно, якщо вас проти. У вас прозвучали обвинения о невынесении мной вопрос на заседание комиссии. Цельное обвинувачення, це факт. Я запитав оператора нашей комиссии, чи надходили якісь інші пропозиції щодо порядку денного сьогодні на комиссию. Таких пропозицій не надходило. Тому я констатую факт. У мене жодних обвинувачень особисто до вас, Вадим Владимирович, немає. Ви вчора по телевізору це сказали. Я хочу, Михайло Владимирович, вам сказати о том, що лично мною, к примеру, был инициирован вопрос о привлечении дисциплинарной ответственности главы областного совета Москаленко Виктору Викторову за соответствующее нарушение. Этот вопрос по моей инициативе был заговорен на нашей комиссии, и никаких решений до настоящего момента, уже прошел год, не принято. Мы создали отдельную рабочую группу во главе с вами. Группы ни разу не собрались, поэтому начинать рассматривать деятельность депутатов Чмыря
Я считаю, нецелесообразно. Давайте мы снимем с Викторией Викторовной.